цього року це 8-й фестиваль. Він відбувається спочатку, пари близнят збираються біля майданчику на дитячому світі, далі колоною вирушають до кінотеатру імені Шевченка, і там проводиться розважальна програма для близнят різного віку, скажімо так, і маленьких діток. Для маленьких діток запрошуються аніматори, середньошкільний вік, концертна програма, а також для старших, скажімо так, підлітків. У нас заплановано цьогоріч такий цікавий квест –